Знайомтеся, це пані Надія. Вона лікує дітей. Держава роками не забезпечує її поліклініку всім необхідним для маленьких пацієнтів. На ходу один старенький автомобіль, яким дуже важко довести хворих діток до обласної лікарні. У медиків принизливо низькі зарплати, в 16 разів нижчі, ніж в Європі. Незважаючи на всі ці проблеми, пані Надія, як і сотні тисяч медиків, самовіддано допомагає людям. Завдяки новому курсу ми запровадимо європейську систему медичного страхування, яка нарешті відкриє українцям можливість якісно і безоплатно лікуватись, а медикам забезпечить гідну зарплату. Ми зробимо наші лікарні сучасними та більше нікому не дозволимо продавати неякісні ліки по захмарним цінам. Ми наведемо лад в медицині. Це новий курс України, і я впевнена в його успішності.